18 травня, 1176-й день анексії Криму і 73-я річниця депортації кримських татар. В ефірі «Заман», я Єлизавета Цергерацька. Вітаю. У Новоолексіївці Херсонської області біля будинку культури вже за декілька хвилин має розпочатися мітинг, присвячений Дню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Там зараз знаходиться наш журналіст Віктор Пономарьов. Вікторе, що там зараз відбувається? Стендап? Да ні, не треба. Вікторе? Біля селищного будинку культури об 11:30 буде тут траурний мітинг. Позаду мене вже збираються люди. Після цього о 12-й годині буде хвилина скорботи. Далі за графіком о 12:15 буде формуватися колона і виїзд учасників до Генічеська, де о 13:00 біля кінотеатру «Україна» буде проведено траурний мітинг. Після цього будуть формуватися колони. О 14:30 буде автопробіг з Генічеська до Чонгару. Після цього о 15:30 від блокади Криму до Чонгару, до контрольно-пропускного пункту буде піша хода. Після цього приблизно о 16-й годині окрема група, окрема делегація піде прямо до кордону із тимчасово окупованим Кримом. Ми будемо знаходитися, слідкувати за всіма цими подіями. Всі останні новини ви дізнаєтесь у наступних випусках «Заман». Також кожну годину, півтори години будуть прямі включення з усіх подій, які я назвав. Дякуємо, Вікторе. Вже за декілька хвилин там розпочнеться мітинг. І, власне, що там відбувається, буде розповідати Віктор протягом наступних годин. А у Криму, де окупаційна влада заборонила траурний мітинг, кримські татари вивішують національні і траурні прапори на воротах своїх будинків і збираються біля пам'ятних знаків. Але не скрізь вдається відразу вшанувати пам'ять. У Бахчисараї меморіальну дошку загородили машиною, а поруч чергував поліцейський. За словами автора фотографії, відігнати машину і покласти квіти вдалося тільки після 10 хвилин сперечань. Хвилина мовчання в полудень, ввечері реквієм в Національній опері і траурний мітинг на Майдані. В Україні вшанують пам'ять жертв депортації кримськотатарського народу. Наші журналісти у вечірніх випусках розкажуть про те, як це було. Пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу вшанують і в українських храмах. Так розпорядився патріарх Православної церкви Київського патріархату Філарет. О 12-й у всіх кафедральних храмах розпочнеться поминальний дзвін. Він триватиме 5 хвилин. В Києві дзвонитимуть у дзвони у Володимирському кафедральному соборі і у монастирях. А на Київському Майдані показали перформанс «Дівам» – продовження. За 10 хвилин актори показали історію Криму від депортації кримських татар до окупації півострова Росією. Історія кримськотатарського народу від часів депортації до сьогодні. Саме такою була ідея акції постановки «Дівам», що відбулася 17 травня на Майдані. Смысл всего этого, да, это наша земля, которую крымско-татарский народ с собою всегда носит в сердце своем и возвращается, и постоянно возделывает эту землю, приводя ее в порядок. Финал этого перформанса – дети, то есть следующее поколение, которое обязательно вернет эту землю. Мы обязательно все вернемся сюда и будем жить, и никому больше не позволим чужим сапогом топтать нашу землю. Ліля приїхала із Криму. Жінка розповідає, під час перегляду постановки ледь стримувала емоції. Не просто слезы. Обильные слезы. И не только у меня, а и у женщин, которые стояли рядом со мной. Мы просто расплакались. Після завершення постановки розпочалась щорічна акція «Запали вогник у своєму серці». Люди виклали за допомогою свічок мапу Криму, герб кримських татар та України.
а також англійською слова «Ні геноциду». Сам посыл именно не обычным, да, не политическим путем, а через то, чтобы люди прочувствовали своей душой, своим сердцем те трагические события, которые произошли в ночь 17 на 18 мая 1944 года. Ельвір – кримський татарин. Його бабуся та дідусь були депортовані у 1944 році. Мой дедушка и моя прабабушка, они в деталях все помнят, как их выселяли. Вплоть до того, что им говорили, во сколько пришли, сколько минут дали на сборы. Потому что это их боль. И эта боль передается нам, молодому поколению. И мы должны помнить все это. Будь-який перехожий міг долучитися до акцій і вшанувати пам'ять депортованих кримських татар. Катерина Буцхрікідзе, Діана Матвіїв, Асан Емінов, Заман, АТР. Запалив вогник на шляху до повернення. На Старокиївській горі перед Національним музеєм історії України зі свічок виклали мапу Криму. А перед цим політики, правозахисники та історики дискутували про долю кримських татар. Після хвилини мовчання – дискусія. Мустафа Джемілєв розповів про депортацію кримських татар. 18 мая, день депортации, для нас был не только днем траура по тем убитым, умерщвленным нашим соотечественникам, но это также одновременно был день консолидации народа. Потому что такая трагедия объединяет весь народ, независимо от разных политических убеждений. Это был день демонстрации нашей решительности бороться за свои права до возвращения на свою родину. Історик Сергій Громенко розказав про роль кримських татар в українській історії. Пересічний українець, який окрім підручника майже нічого не читав, пам'ятає про кримських татар, що кримські татари палили українські села. Про те, що кримські татари допомагали Хмельницькому визволити Україну, пам'ятають дуже-дуже небагато людей, які до того дотичні. Про те, що українські козаки допомагали кримським ханам боротися проти османських султанів, не знав майже ніхто. Координатор Кримсос Таміла Ташева говорила про сучасну історію народу, який живе в окупації. Мінімум 19 людей зараз є зниклими безвісти або викраденими. Це насильницькі зникнення на території Криму. Це близько 60 кримінальних справ, 40 людей знаходяться у ув'язненні, 20 людей під підпискою про невиїзд або під домашнім арештом. Це кожного тижня відбуваються десятки обшуків. І за весь цей час окупації Криму відбулося це кілька сотень обшуків. Мустафа Ага минулого тижня називав цифру у 800 обшуків протягом цього часу. Але це тільки те, що на поверхні, те, що ми знаємо, те, що ми змогли зафіксувати. Після дискусії перед музеєм запалили свічки, які виклали у формі Криму. Сегодня прозвучала очень важная мысль. Сегодня такой день, когда вспоминают людей, которые были депортированы и которые пережили страшную трагедию, кто пережил. И многие не пережили, и для народа это огромная утрата. Но сегодня прозвучала мысль о том, что крымские татары хотят другую дату, они хотят праздновать возвращение. И я очень надеюсь, что этот радостный для народа день действительно настанет. Поэтому я свою свечку добавляю к этой надежде. Крістіна Голомахмеєр, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Напередодні Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу у Бахчисараї пройшов турнір з вільної боротьби у Нутма. Біля 100 юних спортсменів від 7 до 16 років розіграли 10 комплектів медалей у 10 вагових категоріях. Турнір, присвячений 18 травня, проводиться вже в другий рік поспіль. Всі учасники та призери отримали дипломи і пам'ятні призи. Представникам Генерального консульства України вперше за рік утримання дозволили зустрітися з Русланом Зейтулаєвим. Зараз він знаходиться в ростовському СІЗО, вже триває третій день голодування кримчанина. Це знак протесту проти порушення його прав та політичних репресій кримсько-татарського народу з боку Російської Федерації в окупованому Криму. Як відмічають у консульстві, Руслан вже втратив біля кілограму ваги.
7-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відкрився у мистецькому арсеналі. Там представляють свої новинки більше ніж 150 видавництв. Тут можна купити книжки, які важко знайти в мережевих магазинах. Книжки написані шрифтом Брайля, стати учасником культурно-освітніх проєктів і навіть зробити закладку на 3D-принтері. Сюда подается пластик в виде прутка. Вот здесь нагревательный элемент, тут он плавится, выходит наружу в виде такой тоненькой ниточки 0,2-0,4 мм. Тут збираються всі книголюби, як мінімум столиця, як максимум всієї країни. Тобто всі, хто любить книжки і має можливість, то найкраще саме сюди приїхати. В жодній книгарні немає стільки книг і обсягу, і різноманіття. Сьогодні в Україні святкують День вишиванки, оскільки в цьому році це співпало з вшануванням жертв депортації кримсько-татарського народу, масові святкування відмінили. Громадська організація «Всесвітній день вишиванки» в знак солідарності подарувала вишиту сорочку Рефату Чубарову, щоб показати, що українці і татари єдині і мусять триматися разом в цей непростий час російської агресії. Наразі це все. Далі в ефірі марафон, присвячений Дню депортації кримських татар. Наступний випуск «Заман» з Ескендером Меметовим дивіться о 17-й годині. Я ж з вами прощаюся до завтра. Залишайтеся з АТR.